Власники народного матушкового хору ветеранів війни та праці «Добродар». Сьогодні це поважні старенькі. Більшість з них розміряли 9-й десяток. Серед активних учасників і солістів колективу – Віталій Гнатюк разом з дружиною Любов'ю Пилипівною. У часи Другої світової ще маленькими вони пережили справжнє пекло. Пройшли через голод та окупацію. Це ще, знаєте, що ті люди старої закалки кажуть, люди доброї, доброї і щирої душі, дуже вірні в стосунках. Зараз Віталій Гнатюк з усмішкою на обличчі пригадує ті важкі часи, коли доводилося ховатися від нацистів, недоїдати і здригатися від кожного звуку. Йому було лише 12, коли розпочалася війна. Ми, що почалась війна, побачили, як німці зайшли в хату. Вони зразу, в цей же день перший вже були там, так що в нас таких боїв не було. Вже у 15 хлопець втратив руку. Сусід приніс до хати тоді юного Віталія вибуховий пристрій, який димів. Той вихопив його та не встиг викинути. Врятував два життя, а сам залишився інвалідом. Якби не вихватив, то вони поранились би, я залишився. То в кімнаті вихопив з рук. А кидати нема куди, і тут секунди, то так і кульцю відірвало. Про жахіття війни на шуток знає і дружина Віталія Дмитровича Любов Пилипівна. Каже, дотепер мурашки по шкірі, коли пригадує ті буремні часи. Во время війни, я пам'ятаю, дуже пам'ятаю, що нічого було їсти, і дедушка, конечно, вот страшно говорить, если я кому говорю, у дедушки были голуби. И дедушка ловил голубя, и бабушка какую-то юшку варила, хотя не было ни хлеба, а сухарей мечтали не только. Вот эту юшку нас из голубей и спасла. На питання, що найважливіше у житті, подружжя відповідає – прожити його чесно та щоб не образити нікого та приносити користь оточуючим. Секрет довголіття, я думаю, головне в тому, щоб не тримати в голові зла чоловіку, бути більш добрим, не робити зла нікому. І коли ти робиш добро чоловіку, воно к тобі повертається. Понад 70 років пройшло після війни. Для Віталія Дмитровича великим святом, святом спогадів, є День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Важливо те, що треба, щоб мир був, щоб це таки війна, це страшне діло. Пригорнусь до тебе ніжно-ніжно, серцем і душею у раю. Все, все. Сад квітує цвітом білосніжним, в ньому я черешнею стою. Катерина Зулінська, Вадим Інжиєвський, Дмитро Гідулянов. Новини. Телеканал «Віта».